І далі знову повертаємось до подій в Україні. У столиці стартував музичний фестиваль «Смальта». Щоправда, у його проведення свої корективи внесла погода. Тож провести захід під відкритим небом не вдалося. Його перенесли до Софійського собору. На чому ж грали та що слухали у стінах святині? Злата Додатко продовжить. Музично-класичний дух в прямому сенсі окупував Софійську хлібню. Першою нас заінтригувала ядка пана Вадима. Він скрипковий майстер у третьому поколінні та вже майже 10 років відтворює різні музичні інструменти українського бароко. Частина з них забита, які сьогодні, так сказати, не існують як музикальні інструменти, а частина реконструєвані. Поруч донька майстра Марія. Дівчина інструменти не ладнає, однак вправно на них грає. Марія – єдина в Україні виконавиця, яка освоїла торбан. Це інструмент, на якому грали самі гетьмани – від Мазепи до Розумовського. Перший з торбанів, який там лежить, це торбан – копія торбана гетьмана Мазепи. От бачите, тут зображення цього інструменту, тут чертеж. Він був уничтожений при освобожденні Чернігова совєтськими військами, тому що це якби символ честі, символ такого духа. Поки ми захоплювалися сучасним звучанням стародавніх інструментів, у залі почали збиратися музиканти. Їхня програма не особлива, однак кожен окремий твір – шедевр. Звучить і так звана свійська традиція «від лисенка до скорика». І духовна – від Бортнянського до Лесі Дичко. Поки співає академічний хор «Хрещатик», помічаємо в коридорі керівника відомого в Європі українського ансамблю давньої музики Костянтина Чеченю. Він розповідає про репертуар на «Смальті» та найближчі концертні плани. Ми граємо музику України, України гетьманської доби. Це 17-18 століття, навіть трошки буде кінець 16 століття. Музика, в першу чергу, звичайно, невідомих авторів. В очікуванні анонсованих стародавніх танців під музику 16 століття помічаємо купу дітей біля майстерні «Хендмейд». Організатори говорять, так простіше призвичаєте підростаюче покоління до високого мистецтва. Нам би хотілося, щоб побільше приходили на фестиваль дорослих з дітьми. Чим більше будуть приводити малеч, тим більше шансу, що вони будуть з свого раннього дитинства долучатися до класичної музики. На цьому музика в Софії не закінчується. Вже наприкінці вересня в тому самому місті ще більш насичена програма під назвою «Джойфест». А «Смальта» повернеться за рік. І, як обіцяють організатори, вже в міжнародному форматі. Злата Додатко, Ярема Малищук, Ольга Жентлєєва. Культура День.